У мережі окупанти опублікували кадри затримання Едема Бекірова. На них видно, як чоловіка в кайданках ведуть до машини, а потім на відео з'являється вибухівка, яку розглядає співробітник ФСБ. За даними обвинувачення, це начебто належить Бекірову. Причому відомо, що Бекіров – важкохвора людина. Після операції на серці він ледь пересувається і то на милицях. У нього ампутована нога. Як він міг тягнути на собі такий вантаж, знають хіба що силовики, які монтували це фіктивне відео. Сама Российская Федерация совершает чудовищное преступление в отношении этого человека. Потому что то, что ему вменяют 14 килограмм тротиловых шашек, он просто не в состоянии даже это переносить. Не то, что где-то спрятать или передать кому-то. Во-первых, он по состоянию здоровья не мог, тем более тогда не мог. Он и сейчас не может поднять более 2 килограмм. Передвигается он на костылях и у него процесс ноги. У него была реабилитация после установки шунтов сердца, сердечную мышцу, и ему там даже кашлять было нельзя. За тяжкохворим кримсько-татарським активістом Едемом Бекіровим у СІЗО доглядає інший арештант Руслан Трубач, фігурант сфабрикованої справи від Жиє Кашка. Про це розповів адвокат Руслана Трубача Еміль Курбедінов. За його словами, після арешту тиждень тому Едема Бекірова підселили до його підзахисного у двомісний спецблок із жахливими умовами. Едем Бекіров – інвалід першої групи, у нього ампутована нога через цукровий діабет, і він має 4 шунти у серці після інфаркту. Попри це, за весь період його перебування в СІЗО лікар навідався до нього лише один раз. Насправді ж ним опікується його земляк і сусід по камері Руслан Трубач, який за рік перебування за ґратами також отримав серйозні проблеми зі здоров'ям. К нему попал Эдем Ага Бекиров, либо Руслан Ага к нему подсадили. Человек, который всем известно инвалид, нет ноги у него, сахарный диабет, шунты в сердце. Сейчас Руслан Ага за ним ухаживает. Он говорит, мне самому 50, больше 50 лет, у меня уже сил нету у самого. Вместо того, чтобы Эдем Ага отпустить, человека в таком состоянии, они подсадили к нему крымского татарина, чтобы он за ним смотрел. Но он не медик